На форумі «Україна-30» оголосили про включення проекту «Мале Карпатське коло» у програму президента «Велике будівництво». Про це розповів перший заступник голови Закарпатської обласної адміністрації Мирослав Білецький. За його словами, проект «Мале Карпатське коло» презентували сьогодні під час всеукраїнського форуму «Україна-30. Інфраструктура єднає». Підсумку, цей проект з'єднає найважливіші туристичні центри трьох областей – Пилипець, Іски, Сеневир, Міжгір'я, Шаян, аж до кордону з Румунією на Закарпатті з провідними курортами Львівщини, Славське, Сколи, Лай та Івано-Франківщини, Вигода, Вишків, Буковель. Мале Карпатське коло – це 170 кілометрів відремонтованих і 20 кілометрів нових доріг. Це покращення інвестиційного клімату гірських регіонів, нові робочі місця, доступні для туристів, розташовані туристичні родзинки, історико-культурні об'єкти, надходження до бюджету та покращення іміджу всього Закарпаття.